Запеклі бої точаться за місто Селидове на Донеччині. Росіяни атакують з трьох флангів. Ворог концентрує піхотні групи в лісосмугах та активно розстрілює з артилерії села на підступах до Селидового. В Американському інституті вивчення війни не виключають, що російські війська можуть посунути лінію оборони українських захисників. Водночас захоплення цього населеного пункту не означатиме успіхів в просуванні до Покровська. І докладніше про ситуацію на інших ділянках фронту дивіться далі в огляді. Підрозділ ГУР «Кракен» метр за метром визволяє Харківщину. На півночі від Липців під час штурмових дій звільнено 400 гектарів лісу, знищено 3 мотострілецьких батальйони росіян, загін «Шторм» та розвідроту. Відповідай. Откуда вийшли? Оттуда? Скільки метрів пройшли сюди? Домав. У цих боях активну участь беруть і воїни полку Калиновського, де служать переважно уродженці Білорусі. Разом з українськими побратимами вони б'ються в запеклих боях та поповнюють обмінний фонд. Біля Вовчанська працюють десантники з 82-ї. Дрони їхніх підрозділів випалюють ворога в окопах та підвалах. На Куп'янському відтинку тримає фронт, зокрема, третя штурмова. Бійці атакували в бліндажах та окопах незліченну кількість піхоти та відмінусували ворожу ББМ, гармату й антени на позиціях окупантів. Розтрощена ворожа техніка і 200-ті окупанти – результати спільної роботи із дронарями. Боєць за позивним «Болгар», у цивільному житті – архітектор. Моделює та паяє коптери, які нищать загарбників. Особливість професії майстра ФПВ – це, безумовно, більше часу проводиш в офісі, скажімо так, і значно менше в полі. Дуже багато навчання, самонавчання, спілкування з іншими спеціалістами. Якщо все зроблено правильно, якщо все налаштовано добре, то ти бачиш результати на тих відстанях, які раніше були недосяжні для ФПВ. На сіверському напрямку бійці батальйону К-2 зустріли росіян впритул. Це кадри окопного бою. Окупанти сунули двома групами та мали чисельну перевагу. Та оператори «Пташок» зрівняли сили, аби страшні піхотинці добили ворога. Тут ми спостерігаємо, як ліворуч від укрепа вийшла група противника. Під самий ранок, туман, але наша аеророзвідка їх дуже вчасно спостерігала. Ми одразу почали працювати по ним скидами. Минулої доби загарбники за підтримки авіації проводили штурмові дії поблизу Греківки. Авіаційного удару завдано також по Твердохлібовому. Балку Журавку ворог обстріляв зі ствольної артилерії та безпілотників. У районі Часового Яру наші захисники тримають оборону на межі можливого. На цьому відтинку працює підрозділ «Рарох». Управні пілоти нищать ворожі сили. Їм потрібно більше дронів, аби діяти ефективніше. На Торецькому напрямку артилеристи 45-ї бригади виявили та спільно з ракетниками ліквідували російський комплекс РЕБ «Сініця». Окупанти намагаються зайти з флангу на Торецьк, лізуть малими групами на наші позиції. Добре підготовлені та споряджені, працюють під прикриттям дронів і мінометів, щоби зустріти безславний кінець на українській землі. На 10-ту вітати, вогонь. Плюс-плюс. На околицях Нью-Йорка ворог постійно закидає наших воїнів технікою, людьми. Намагається прорвати оборону або зайти в тил. Азовці змогли вирівняти та стабілізувати лінію фронту. На відео – один зі щоденних штурмів. Уже кілька діб триває бій за Селидове. Після масованої артпідготовки росіяни невпинним потоком йдуть на нього з трьох боків, штурмують із землі та з неба. На східних околицях бійці Карадагу стримують спроби ворога просунутись та закріпитись. Противник кинув значні сили на місто і просочується в багатоповерхову забудову. Не зменшують зусиль московити і на Курахівському напрямку. 46-та аеромобільна щоденно палить російську техніку біля своїх позицій. Знищені танки, БМП, автомобілі. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 38 штурмових і наступальних дій агресора. Найбільше ворожих атак поблизу Селидового. Ворог активно задіював для ударів бомбардувальну та штурмову авіацію. На Курахівському напрямку сили оборони відбили 34 атаки. Білі янголи продовжують вивозити людей практично з передової. Поранених доправляють до лікарів під прицілом десятків ударних дронів. Деякі містяни й далі живуть в напівзруйнованих будинках, без газу, світла та води. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці «Марафон. Єдині новини».